сусіди перетворилися. Вчора були друзі, сьогодні опоненти і вороги. І кожен претендує на частину нашого суверенітету. Чи вирішує нинішня влада проблеми Донбасу? Відновлення миру, відновлення територіальної цілісності, повернення переселенців додому? Ні. Тобто жодні найважливіші проблеми країни нинішня влада не вирішує. Подивіться баланс, учора Мінекономіки дало інформацію. Негативний баланс зовнішньої торгівлі. Найбільше за 5 років імпорт м'яса в Україну. Нашим селянам забороняють продавати молоко і м'ясо. У нас найвищий обсяг імпорту м'яса, свинини, яловичини із-за кордону в Україну. Україна, яка годувала півсвіту, сьогодні ми імпортуємо із-за кордону морожену дрянь всяку. І травлять нею людей наших пальмою олією, імпортним м'ясом перемороженим 20 років, лежало десь на складах, тепер везуть українцям вторсир'йо, сплавляють. У українському селі корови скоро днем з вогнем не знайдеш. Тому ми пропонуємо абсолютно іншу політику. Це відновлення порядку, припинення хаосу, залізна дисципліна, залізний порядок, верховенство закону і відновлення економіки. Тому що відновлення економіки, зростання доходів людей – це ключ до нашої перемоги. Ключ до того, щоб бути сильними. Слабаків ніде не люблять. Коли слабак приходить жебракувати, його ногою під зад, іди гуляй. Задовбав. Просить. От я не хочу, щоб так ставились до українців у світі. Коли нас зневажають через нашу слабкість і жебрацтво. Ми не будемо побиратися при президенті Ляшку. Ми самі будемо позичати. Ми будемо багаті і матимемо можливість позичати. А не ходити побиратися, як бомжі, голожопі по всьому світу. Я зневажаю цю владу за те, що вона принижує українців і принижує мою рідну країну. Чому вони це роблять? Та вони вже лижі давно за кордон намилили. Туди, в Альпи, там де олігархи сидять, де їхні любимі місця. В Альпах, на курортах і так далі. Де наші любимі місця? Тут, на українській землі. Пар'є відбудеться засідання, ви туди теж поїдете. Які питання по Україні будуть підійматися, окрім Північного потоку? І які взагалі ще питання будуть підійматися? Такі результативними будуть всі ці питання вирішуються на полях Пар'є? Наступного тижня до Парламентської асамблеї Ради Європи поїде мій заступник Віктор Вовк, майбутній міністр закордонних справ при президенті Ляшку. Я поїду по Україні, по областях, до людей. Тому що сьогодні найважливіший фронт тут, всередині. Безумовно, міжнародний важливий. Але в нашій команді достатньо фахівців, які відстоюватимуть національні інтереси України на зовнішній арені. Моє завдання – донести до людей слово правди. Повести їх за собою. Щоб вони не наступали на коси і на граблі. Як 30 років по колу. Тиняються, а потім питають, чого ми так живемо. А я задаю зустрічне завжди питання. Я хоч і не єврей, бо кажуть, що євреї, ти йому задав питання, він тобі зустрічне. Наші брати євреї. Я задаю завжди зустрічне питання. Ви за кого голосували? А ми голосували за Порошенка чи за Тимошенко. Ну так, а що ви тоді від мене хочете? Якщо ви голосуєте за одного поля ягоди, якщо ви голосуєте за олігархічне минуле і за розкрадання країни. Хочемо жити достойно, а не побиратися по всьому світу. Треба радикально міняти економічну політику і захищати національні інтереси України. Хто це може зробити? Моя команда. Ми знаємо, що треба робити. Щоб не побиратися, щоб заробляти, щоб возз'єднати сім'ї і вернути людей додому, в Україну. А не горшки за європейцями виносять. Пане Олеже, у 2015 році відписали законопроект про націоналізацію торгової мережі АТБ. Відповідно, нині стало відомо, що ініціатором цього законопроекту був Сергій Рибалка. Цього року, 29 березня, за рішенням судом міста Сум було встановлено, що Юрій Джабраїлов, менеджер СНЕК експорту, що входить до С-груп. Потім будете задавати, ви перед тим, як читати написані питання, вивчіть їх. Все, хватить відробляти олігархічні гроші. По суті, давайте, бачите, продажна журналістика, читають записані питання. Я вже прокоментував, не працюйте на олігархів. От вам і весь коментар. І не дуріть народ. Будь ласка, є суттєві питання чи немає? Про що сьогодні будете говорити на зустрічі з президентом? Ми президенту ставитимемо одну вимогу.
працювати. Його люди обрали для того, щоб він виконав Конституцію і закони України. І працював не на власний інтерес, а на українців. Тільки я боюсь, що йому пізно вже ставить вимоги. Це вже до наступного президента Ляшка. Народ буде ставити такі вимоги. Ми вважаємо вкрай актуальне. Сьогодні подивіться, як голосували. Ми напередодні 32-ї річниці Чорнобильської катастрофи. Ні одного закону по чорнобильцях не прийняли. Хоча ми пропонуємо законопроект 4442, який відновлює соціальні гарантії для чорнобильців і державну підтримку відповідно до закону про державний захист чорнобильців. 32 роки тому чорнобильці врятували Україну і світ від чорнобильського лиха. Сьогодні побираються, тому що немає грошей на ліки, на комуналку, на те, щоб годувати свої сім'ї. Питання ядерної безпеки, які б мали об'єднувати весь зал, немає голосів. Ядерна безпека в нас станції атомні. І це ми вже пережили одну ядерну техногенну катастрофу. І не дай Бог нікому в світі такого переживати. У парламенті немає голосів для того, щоб прийняти необхідні закони. Чому немає? Тому що безвідповідальні, безсовісні і аморальні. Ми також наполягаємо на тому, що парламент прийняв закон про тимчасові слідчі комісії, про процедуру імпічмента президента України. Щоб будь-яка особа, яка обіймає посаду президента, відповідала за свої дії. Наша команда наполягає на відставці міністра охорони здоров'я Уляни Супрун. Я читаю, поради дає, заходжу інколи на Фейсбук до Уляни, дає поради лікарям, що вони повинні вчитися по серіалу «Доктор Хаус». Ну, ви уявляєте ноу-хау, рівень медицини, яку вони запроваджують. Тобто майбутній лікар, який буде лікувати нашу дитину, повинен вчитися по серіалу «Доктор Хаус», як там лікувати. Чи хочуть легалізувати наркотики? Кажуть, що треба перейняти передовий колумбійський і американський досвід. Україна посідає перші місця в світі по смертності від онкології, серцево-судинні захворювання, нас епідемія туберкульозу, СНІДу, поширеність алкоголізму, наркоманії. Вони нам хочуть легалізувати наркотики. Ну хіба це правильна політика? Це політика, коли просто хочуть знищити українську націю. Ми опоненти цієї політики і ми не дамо її реалізувати. Ми будемо захищати право кожного українця жити достойно в своїй рідній країні. Як ви вважаєте, яка буде тема переговорів у адміністрації президента? Я не вчився на гадалку і мені невідомо. Після того, коли я зустрінуся з президентом, я вас обов'язково поінформую. Все таємне ми винесемо і покажемо явним. Від нас ви дізнаєтесь всю правду. Про те, що внесе до парламенту законопроекти щодо припинення участі України в організаціях щодо СНД. Цього тижня заявляла вже Ірина Луценко про те, що не буде повністю розірвана співпраця. Яких пунктів має стосуватися саме розірвання і чи будете підтримувати ви такі законопроекти? Президент Порошенко, як завжди, запізнюється. В даному випадку років 4, на 4 запізнився, тому що 4 роки тому я і депутати моєї фракції, ми ініціювали розірвання денонсацію великого так званого договору про дружбу, тому що ну яка дружба, коли окупована частина нашої території, і щодня російська зброя вбиває українських громадян, мирних жителів, військовослужбовців, молодих хлопців і дівчат. Про яку дружбу можна говорити? Тоді і МЗС, і президент виступали проти, мотивуючи тим, що це зашкодить налагодженню конфлікту. Більше шкодить налагодженню конфлікту – це відсутність скрипта, внутрішнього стержня і розуміння національних інтересів. Відновлення миру, відновлення територіальної цілісності в Україні можливо за однієї умови. Не коли за нас хто що зробить, ми самі для себе повинні зробити. Це дорога до перемоги, це важка дорога, в тому числі і компромісів, коли ми маємо шукати спільну мову із громадянами, які сьогодні живуть на окупованій території. Тому що по великому рахунку це дві різні сьогодні України. За 4 роки вільна країна рушила далеко вперед, а окупована частина України рушила назад. Подивіться, як там люди сьогодні живуть. Я там знаю. Тому що там, на жаль, залишились і мої родичі, які через стан здоров'я не можуть звідти виїхати. І тому об'єднання країни, відновлення миру, відновлення територіальної цілісності – це завдання, головне, моє. Як майбутнього президента і моєї команди. І президент Порошенко мав би не рейтинги дивитися ввечері і вранці, а думати і зробити все для того, щоб об'єднати країну, вернути мир, повернути Донбас і повернути Крим. Навіть ціною втрати посади, ціною втрати рейтингів. Тому що компроміси ніколи не бувають популярними. Тому що об'єднання країни завжди важкий процес. Але треба вибирати. Або ти входиш в історію, як людина, яка об'єднала країну, або входиш в історію, як людина, яка
втратила той шанс, який дали українці і Господь Бог. Сьогодні президент Порошенко якраз входить в історію як людина, яка втрачає цей шанс. Я хочу, щоб в підручниках історії прізвище Ляшка було написано такими літерами. Президент Ляшко вернув мир, вернув Донбас, вернув Крим, вернув українців із заробітків, дав роботу, дав зарплату і перетворив Україну на найпотужнішу країну Європи. От що буде написано в підручниках про мене. Дякуємо. Дякую.